В ефірі прес-центр відкритий. З вами Анна Гарбанчук. Наразі говоримо про таке. В Україні зросла кількість електромобілів. А наскільки вони корисні, як впливають на екологію, як взагалі їхні плюси та мінуси такого альтернативного виду транспорту? Про це сьогодні говоримо з Ярославом Крисько, заступником директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Ярославе, вітаю. Та Кім Чен Бао, власником електромобілів та виробництва комплектів для переобладнання електрокарів, яке, увага, в Україні унікальне. Ну що ж, вітаю. Ярославе, почнемо з вас. Так, сьогодні дуже в нас цікава з вами тема, і в першу чергу слід почати з історії про те, що перша згадка про електромобіль в наших вікіпедійних матеріалах датується 1846 роком. Насправді, перший сучасний електромобіль в світі з'явився у 2005 році. І взагалі б хотілося акцентувати саме увагу на плюси та мінуси. Почнемо саме про проблему забруднення автотранспортом. Кожний мегаполіс, кожної країни зіткається з такою проблемою. Це не лише стосується розвинутих країн, а й менш розвинутих, саме забруднення від автотранспорту. І в основному в нас зараз на дорогах ми можемо спостерігати автомобілі, які обладнані двигунами внутрішнього згорання. І хотілося б знову ж таки до законодавства звернутися. От до 2016 року діяла методика, відповідно до якої проводились розрахунки саме викидів забруднюючих речовин до навколишнього середовища. І відповідно від бензину, від згорання однієї тонни бензину у нас до повітря надходить 278 кілограм забруднюючих речовин. І потрібно розуміти саме про те, який вплив має саме наш автотранспорт. Тобто близько 40% усього забруднення атмосферного повітря – це є викиди від автотранспорту. Що стосується дизельного пального? Від дизельного пального надходить трішки менше – 124 кілограми забруднюючих речовин від спалювання однієї тонни. Відповідно, це оксид вуглецю, діоксид азоту, діоксид сірки, неметанові легкі органічні сполуки – метан, оксид азоту, бензопірен та вуглекислий газ. Що стосується, зараз дуже багато двигунів переобладнані під газобалонне обладнання, відповідно там трішки вплив менший. Стиснений газ 138 кілограм забруднюючих речовин. Це є оксид вуглецю, діоксид азоту, неметанові легкі органічні сполуки. Також цікавим фактом є те, що ситуаційний центр Дніпровської міської ради за 2020 рік, до якого надходять усі дані з камер спостереження, які встановлені міською радою, ситуаційним центром, надійшло 20 мільйонів фіксацій, саме фіксацій автомобілів на шляхах міста Дніпра. Тобто 20 мільйонів фіксацій. І ми можемо розуміти, наскільки великий вплив, зокрема в нашому місті, має автомобільний транспорт. І взагалі, що стосується недоліків та переваг, перейдемо до нашої теми, тобто до електромобілів. Звісно, більше переваг від електромобілів. Це є в першу чергу створення електромобілів, покликане на зменшення впливу на навколишнє середовище, зокрема на атмосферне повітря. Але там, я думаю, що мій колега розповість набагато більше, тобто це скорочення витрат, машина на електричному акумуляторі дозволяє заощадити на паливі, але знову ж таки там є своє «но». Це саме виробництво електроенергії. Якщо у нас виробництво, як, наприклад,
Багато з нас, хто мав змогу, має доступ до мережі інтернету, може спостерігати за розвитком електротранспорту у світових країнах. Тобто вони вважають за потрібне не лише збільшити кількість електромобілів, але й зменшити вплив на навколишнє середовище при виробництві електроенергії. Тобто найактуальнішою концепцією є саме виробництво сонячної енергії, альтернативних джерел енергії. Сонячна, вітрова і так далі. Ну, майбутнє у нас, я думаю, що ми станемо свідками майбутнього, коли ми вже застанемо автомобілі на водороді і, відповідно, на водні, прошу пробачення, і, відповідно, це теж буде значне скорочення впливу на навколишнє середовище. Що стосується також переваг, це є простота обслуговування. Тут немає олії, свічок, тобто обслуговування потребує лише акумуляторна батарея і ходова частина автомобіля. Дуже важливим фактором є саме зниження шуму. І багато дуже виробників, наприклад, створюють штучний звук від автомобіля, щоб саме він менша небезпека була для пішоходів, тобто щоб машину було чутно. Адже електромобілі у нас вони фактично є безшумними, тобто там лише звук колес по відтертя по дорожньому покриттю. Також ми можемо спостерігати зниження вартості, що немаловажливо, щороку у нас знижується вартість на електромобілі. Різноманітність, тобто з'являються нові моделі. Безпека електромобілі у нас, вони обладнані сучасними системами саме безпеки, що дозволяє там екстрено гальмувати там у випадку аварійної ситуації або зіткненню з пішоходами, але це стосується інших автомобілів. І знову ж таки і тренд. Тому що зараз дуже модно, саме дуже багато людей, і, зокрема, ми можемо спостерігати і у зірок, зокрема, використання електромобіля у повсякденному житті. Проте є й певні недоліки. Це перше, це електроенергетика, тобто те паливо, яке використовується у вигляді електроенергії. Це виробництво електроенергії. Тому, наприклад, в Китаї найбільша кількість була зафіксована електробусів у 2018 році. Тобто в світі у 2018 році налічувалось близько 500 000 електробусів, із них 420 тисяч були в Китаї. Але в Китаї... Електробуси – це електричні автобуси? Електричні автобуси. Наше місто також може похизуватися наявністю на території нашого міста електробусів. Це саме тролейбуси, які можуть пересуватися на автономній тязі. Відповідно, що стосується електробусів і Китаю. Тобто в Китаї є дві проблеми. Це виробництво електроенергії на теплоелектростанціях, тобто виробництво електроенергії за допомогою вугілля. Це найнеекологічніший спосіб виробництва електричної енергії. Це саме будь-яке виробництво, воно має свій вплив на навколишнє середовище. Проте саме діяльність ТЕС найбільше несе наслідків для навколишнього середовища, зокрема для атмосферного повітря. Також, що стосується Китаю, це саме переробка, утилізація, тобто поводження з відпрацьованими батареями. Насправді, зараз у всіх світових країн, у всіх світових виробників ми стали перед проблемою саме поводження з відпрацьованими акумуляторами. І найбільше ця проблема, вона виникне у нас в 2028-2030 років, коли вийде з ладу уже перша партія цих акумуляторів. Тобто
І також слід зазначити про те, що електромобіль, це якщо говорити про негатив, він перші 6 місяців експлуатації здійснює викиди у навколишнє середовище саме у вигляді тих шкідливих речовин, котрі утворилися при його виробничій обробці. Тобто перші півроку від нього йдуть певні викиди. Але це не є ті викиди, які здійснюються від двигуна внутрішнього згорання. І взагалі, що стосується утилізації батарей? Тобто в нас на сьогоднішній день є декілька видів поводження саме з відпрацьованими електробатареями. Це є утилізація, це є переробка і це є вторинне, повторне використання. Як департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради вже неодноразово наголошувалось на цифрі, що ні в якому разі не потрібно викидувати батарейки до смітника. Адже одна батарейка, вона забруднює 20 метрів квадратних земельної ділянки. Трохи інша тема. Давайте все ж дамо слово Чену, а потім ще нас, якщо залишиться час, ми до батарейки ще поговоримо. Пане Чен, розказуйте, по-перше, розкажіть про себе, про ваше унікальне підприємство і про вашу унікальну подію, так, завдяки якій ви стали популярними у 2018 році. Розповідайте. Всім здравствуйте, мене звати Чен. Моє перше образование – це електромеханік. Але я по цьому образованию не займався, не працював. Но увлекался. И вот с популяризацией электромобилей, с этим движением, в 2018 году я решил переоборудовать автомобиль. Переоборудовать автомобиль, но так как я занимаюсь коммерцией, предпринимательской деятельностью, я думал именно автомобиль под коммерцию, электромобиль под коммерцию. И я для себя переоборудовал машину, и как фан такой был, ну, думаю, надо ее проверить, испытать, поеду я в Берлин. Таврию. Мы подобрали Таврию. Почему именно Таврию я выбрал? Потому что это, во-первых, это как для электромобилей, для тяги, для экономии. Он самый легкий по весу. На сегодняшний день Таврия весит как смарт, если вы понимаете, что такое смарт автомобиль по массе. Плюс у него хороший коэффициент обтекания, ну, как сопротивление ветру, плюс доступность. У нас их миллион, есть производство этих запчастей до сих пор. Нужно искать все хорошее у себя в стране. И переоборудовал машину, и чтобы испытать, поехал в Германию. Ну, такой был фан, с друзьями мы поехали в Германию. Общий пробег составил где-то 4350 километров. Я проехал это расстояние за 10 дней, с учетом мы там, коробка полетела у нас в Польше, мы заменили коробку передач, и в среднем проезжали это 600-800 километров в день, пробег был дневной. Конечно, получили фидбэк, как использовать, как заряжаться, какие зарядные станции. И, кстати, вот очень хорошо, что мы с вами встретились, Ярослав. Интересуясь этой темой электромобилестроения, очень классный пример европейцев, как они относятся к стимулированию, к развитию электротранспорта у себя. И я хотел бы, чтобы у нас в городе, у нас в стране точно так же людей мотивировали все больше и больше пересаживаться на экологический транспорт. И хотел бы поделиться с вами, со зрителями, как это можно сделать. Ну, о себе я еще расскажу, но у нас тема, да, экологичности, как вы, конечно, назвали очень... Такие цифры для меня впечатляющие по поводу выбросов. Я на самом деле до сегодня так даже не представлял, да, сколько. 137 килограмм – это газовая, по-моему, да. Газовая, тобто, газовая на газу. Той мне... двигун, який більше екологичний. Да, это вы брали среднюю машину, правильно? Есть так. Еще грузовики, есть еще дизельные машины, бензиновые машины. Поэтому на самом деле и машин становится все больше. Поэтому, вот как пример, вот то, что я увидел, как в Европе этим как привлекают, да, понятно, это инфраструктура, это зарядные станции, это
До речі, ви коли їхали в Німеччину, чи були проблеми з станціями зарядки? Скажу так, що ми в Україні знайшли більше зарядних станцій, ніж в Європі. Серйозно? Звісно, да, в Україні. Навіть між містами? Да, так, в Україні більше, але там по поводу зарядних станцій в Європі, вони це все розвивають, і у них в основному в пріоритеті безплатні станції. Ну, на 2019 рік були в основному безплатні станції, всі заряджались. Ну, німці в Германії взагалі їм видають карточки спеціальний муніципалітет. Якщо у тебе електромобіль, ти отримаєш карточку, з якої у тебя любая заправка, включая электрозаправка, включает тебе, ну, дает заряд. Также у них очень много стимулирования, это вот у нас там парковки, да, там больной вопрос. Для электротранспорта во всей Европе практически, где мы были, там Чехия, Венгрия, Польша, Германия, у них бесплатный приоритет парковки бесплатные для электротранспорта. У них главная полоса, ну там полоса автобусная, там они дают приоритет, если у тебя электромобиль, ты можешь двигаться по этой полосе. Ну и получается, скажем, нам нельзя было двигаться по этой полосе, потому что такого автомобиля как нет. И второе, надо было быть зарегистрировано в какой-то базе. Ну, то ли европейской, то ли местной базе нужно быть зарегистрировано, как электромобиль. Поэтому момент зарядок, да, вот мы параллельно работаем над зарядными станциями, какие они должны быть, как, то сейчас у нас идея там автономных вообще зарядных станций. Опять же, момент утилизации, переработки батарей. Батарея живет, ну, в машине живет порядка 10-12 лет в электромобиле. Потом ее емкость падает, ну, это там зависит от цикла, от производителя, ее падает, но она еще может служить еще порядка 20 лет как накопитель. Ну, так и делают многие солнечные станции, ну, станции и ветростанции покупают уже переработанные батареи и устанавливают их как накопителем. Что, допустим, появление таких автономных, мы, кстати, увидели в Польше, в городе Ржешев, они там технологии, они там дроны делают, очень такой технологический производственный городок польский, и мы увидели там целые площадки, такие навесов, паркомест заряд, ну, с возможностью зарядки аккумуляторов. Они маломощные, там, по-моему, 3 киловатта мощности было, но если ты припарковался, там стоишь пару часов, тебе хватает зарядиться там чуть ли не половину, а то и до полной зарядки батареи. Ты же приезжаешь, у тебя есть остаточная какая-то емкость. Поэтому очень, ну, как, если бы город двигался в этом направлении, да, там установка, Місто рухається. Ми попереду. Да. Плюс много у нас появляется много там электросамокатов, да, электровелосипедов. Угу. Вот Глововцы сейчас закупают там электровелосипеды. Им тоже надо где-то заряжаться, ну, чтобы стимулировать. Чем у них есть больше мест для зарядки, развивается инфраструктура, соответственно, и, ну, как бы развивается и само движение электро. Знаете, до речи, такие специальные додатки, так, для электрокаров, чтобы было видно, где Где зарядиться, любая зарядочка, да. Но это по поводу зарядных станций. И в городе мы познакомились, есть компания Vesta, если вы слышали, ДМЗ завод. Они уже сегодня делают переработку свинцовых аккумуляторов. У них на базе есть свинцовых, и они ведут разработки по поводу утилизации литионных аккумуляторов. Ну, мы как впереди планета всей. Насправді поки що в Україні проблеми з цим, і нам необхідно в першу чергу вирішити проблему подальшого поводження. Та сама проблема, що, наприклад, існує і в Китаї на сьогоднішній день, в Європі там вже багато шляхів альтернативних придумали. Ну, в принципі, зараз у нас іде саме інтеграція українського законодавства в законодавство Європейського Союзу, і відповідно це вже тоді буде такими левовими кроками все реалізовано. Ну, я по поводу утилизации, о том, что, пообщавшись с руководством предприятия, да, то тоже, как бы это все дело не очень легкое, ну, в плане окупаемости, ну, как коммерция. И, конечно же, какие-то льготы таким предприятиям, ну,
у нас там, там налоговые или какие-то, ну, должны быть, потому что это на самом деле не очень выгодное, ну, не очень, это как дотируемое должно быть предприятие. А власне, щодо вашого підприємства, я зараз розкажу. От, да, мені цікаво. Просто так Ярослав, ну, Ярослав так підготувався, мені і настільки мені було цікаво, допустим, слухати, і хотілося б поділитися своїм опитом, як внедрення якихось моментів, і, звісно, хочеться. По поводу нашого, моєго производства, яка ситуація, чому, обратите внимание, комерційного транспорту на, ну, практично нет. Почему? Ну и бизнес — это самое, я бы назвал это самая честная область, которая знает, выгодно это или невыгодно, ну, в плане экономики. И идеи, мои идеи, там, идеи нашей команды, которой я не один работаю, у нас команда ребят, это создание коммерческого транспорта. Чтобы создать коммерческий транспорт, он должен быть экономически выгоден для предприятия. Что значит экономически выгоден? Это стоимость километра, это обслуживание, это универсальность, ну, там, куча факторов, требований выше. И почему мы сюда, я сюда в это направление двигаюсь? Потому что, конечно, конкурировать там с Tesla или там с Nissan, с большими корпорациями в гражданском транспорте — это сложно. Здесь мы видим для себя определенную нишу, что мы там. И на сегодняшний день, опять же, по поводу батарей, да, вот мы так строим позицию. Это легкий транспорт массой до тонны, который способен перевозить там до 500, до 700 килограмм коммерческого груза. Мы уже сегодня разработали установку тяговую на него, которая способна потреблять 100 ватт на километр. Ну, соответственно, при 16 киловатт, вот мы базу ставим 16-киловаттной батареи, пример Leaf 24, это самый легкий, ну, как бы уже, ну, даже не выпускается, да, он проезжает 150 до 180 километров, ну, в зависимости, понятно, от нагрузки. Что, само собой, удешевляет конструкцию, удешевляет километр пути, и опять же вернусь к утилизации, меньше батареи утилизировать. Что до нашего производства. Сегодня мы, после поездки нашей, да, как, мы придумали идею комплекта альтернативы газу, переоборудования. Что как газ мы сможем, знаете, было бы несчастье, счастье да несчастье помогло. Мы сломались, ну, определенный, уже на обратном пути. У нас там был один нюанс, там сломался вентилятор охлаждения, как бы, и нам надо было там деталь поменять. И мы ее поменяли буквально там в течение 40 минут. И я так думаю, подожди, если мы деталь эту важную поменяли в течение 40 минут, значит, мы в течение дня минимум сможем поменять всю установку, переуставить. И так и случилось. На сегодня мы отработали установку системы электромобиля, переоборудования в газ Таврии, ну, именно Таврии, нашей отечественной. И вы за 3 часа это только ее, Таврию, да, правильно? Ну, мы работали над этой моделью, переоборудовать мы можем любую. Но то, что у нас отработано, в течение 3 часов, если при наличии комплекта переоборудования, мы переставляем, она превращается из бензиновой в электро. 3 години? А скільки це коштує? Це коштує порядка 4 000 доларів. Воно, ну, вигідно окупається? То це не зовсім вигідно. Так. А якщо, ну, наприклад, взяти звичайний автомобіль, там, в кого є автомобілі, там більш коштовний, то в принципі це можливо. Ми просчитували, що якщо машина проїжджає порядка 100 км в день, не учитывая вихідних, суботи і воскресіння, в течение, коли газ ще був по 13-12 гривень, в течение полутора літа ти окупаєш цю установку. Сьогодні ми бачимо, що в течение, это срок снизился где-то год и месяц, вы окупаете себе. А якщо, наприклад, взяти бензиновий, ми рассчитывали по отношению к газу, даже не к бензину. Понимаете? Що газ теж необхідно заплатити певну суму коштів для переобладнання. Так. І в течение года полтора максимум ви окупаєте эту установку. И дальше ездите, по сути, бесплатно. Наша машина тратит там меньше 100 ватт на километр. В принципе, если заряжаться в ночной тариф у себя дома, то это меньше 9 копеек получается километров. Сколько максимум проехать, например, вы на своей Таврии, сколько максимум километров проезжаете, насколько выстачает зарядка? Ну, максимально, ну,
в тестовом режимі, там я проїжджав 183 кілометри. Це нормально. На 16 кіловатах, щоб ви розуміли. Я просто чого питаю? Нещодавно відома в Україні, дуже відома в Україні блогерка, яка їздила на електрокарі, зробила таку собі антирекламу, коли не могла з Києва доїхати до Одеси, там вона не могла заправитися, щось. І вона от заявила на всю Україну, що Україна не готова до електрокарів абсолютно, що електрокар – це лише в місті можна їздити, а між такими далекими відстанями – це не ок. Чи погоджуєтесь ви з нею? От, власне, давайте підсумуємо вже. Наскільки Україна готова до цього розвитку та як вона розвивається? Сьогодні я би сказав, міжгородні переїзди на електромобілі, звісно, це некомфортно. Ну, можна, але некомфортно. Мало зарядних станцій. Їх, во-первых, мало, а во-вторых, якщо пересчитати на количество машин, которые едут. Да, я видел на одной заправке электро, даже как водители между собой ругались, потому что час зарядки, допустим, 3 часа, хотя бы 2-3 часа нужно подзарядиться, чтобы доехать. И что же об этом 2-3 годины? Ну да, и они, кто первый занял, это было очень так... И, конечно, на сегодня невыгодно. Ну, я бы сказал, как потребитель, как пользователь, междугородние невыгодные поездки. Но если ты находишься в городе, мы можем посчитать, вот ставить как цифры, они отрезвляют, я бы сказал. Мы можем посчитать, сколько раз машина, ты там перемещаешься за город, ну там среднестатистически, ну там в месяц может быть 1-2-3 максимум, да, в среднем. Кто-то каждый день и за границу летает, а в основном это несколько раз в месяц, в лучшем случае. И мое основное передвижение это по городу междугородний, и я вам скажу, что мы рассчитаем, даже вот много компаний у нас купили машины, мы получаем уже фидбэк, люди ездят, мы продали эти комплекты, и люди ездят в коммерции, вот перевозка, да, мы, ребята кофем занимаются, например, они говорят, у нас 250 километров пробег, вот нам надо, нам не подходит ваша машина, мы говорим, возьмите, попробуйте, бесплатно. Ну, бесплатно всех привлекают. Угу. Они взяли. Что мы взяли? Статистику. Те, кто говорил 250 километров, у них максимальный пробег за месяц был 85 километров. Мы все неправильно считаем. Ну, статистика, цифры, они говорят другое. О том, что человек, который говорит, мне надо проезжать там 200 километров, по факту у человека 80, у него 100 нет километров. Это раз. Mm-hmm. Второй момент, это упрощает учет. Как мы понимаем, что когда у тебя находится бензиновый или газовый транспорт, нам сложно учитывать, как любой водитель, это есть повод для каких-то манипуляций, да, там, расхода и всего остального. То здесь этого повода нет, разве что он может там зарядить свой телефон от автомобиля. Так, поэтому и нет смысла, соответственно, говорить неправдивые вещи. И отсюда получается, что даже благодаря электротранспорту экономика будет более оптимизироваться, я бы сказал так. Ну, так водитель должен больше соответственно, водитель должен больше зарабатывать, потому что предприниматель, он получает честные, четкие цифры. Ну, как бы он может вести правильную статистику. Власне, щодо цифр, пане Ярослав, чи відомо, скільки в Україні електрокарів? Ні, наразі я такими даними не володію, це, можливо, сервісні центри МВС України, відповідно, можуть дати таку цифру. Динаміка до збільшення постійно йде. В 5 разів. Знову ж таки, запитання, чому ви не запитуєте, яка альтернатива, найекологічніша альтернатива саме автотранспорту? Не запитуємо, часу вже не лишилося, на жаль. Да. От уже зараз говоримо, якщо є цифра, і вже закінчується, на жаль. Пане Чин, чи ви теж не уявляєте, скільки електрокарів в Україні приблизно? Ні, от, у нас є так, тільки протягом 2021 року, так в Україні зареєстрували майже 7 тисяч електромобілів. В Європі понад 2 мільйони. Ага. В загальному по Європі 2 мільйони, але планується, знову ж таки, з урахуванням концепції зниження податків, в кожній країні основний стимул – це зниження податків. Адже кожна розвинута країна, вона встановлює високий податок саме на придбання автомобіля. І якщо, наприклад, звичайний автомобіль буде в Україні там коштувати 15 тисяч євро, то в Норвегії це буде коштувати там 25, а в Сінгапурі 35.
Ну що ж, час, на жаль, закінчився, хоча ви згодні зі мною, що його не вистачило. Все ж не вистачило. Дуже багато ще цікавих фактів. Цікава, надзвичайна тема, дуже цікава. Я нагадую ще раз, що в наших гостях був Кім Чен Бао, власник електромобілів та виробництва комплектів для переобладнання електрокарів взагалі, та Ярослав Крисько, заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, власне, еколог. Говорили про електрокари. Мене звати Анна Хромачук. Дякуємо, що були з нами. До побачення.